Я вітаю всіх. Це проект «Тема дня» на першому міському телеканалі. 20 хвилин у прямому ефірі в нашій студії ми обговорюємо головну подію цього або найближчих днів. Як завжди, запрошуємо вас до обговорення. Нагадаю, телефон наш постійно є у кутку екрану. 067-827-0050 – його номер. Сьогодні ми говоримо про роботу адвокатів. Ми говоримо про те, що вона може бути дуже небезпечною, коли вони працюють в Україні. Про що саме і детально розповідають наші кореспонденти, а потім повертаємось у студію і обговорюємо цю тему з нашими гостями. Увага на екран. Ребята, дайте прямо, чтобы вы не попали. Смотрите, вот меня реально задерживают. Спецвидный кальп. Я не хочу, не надо, меня ломать. Что ты меня... Иди сюда. Я записываю в журнале. Покажите свои документы потом. Я уже пока... Ці кадри зняті 9 серпня біля будівлі поліції на вулиці Дунайська адвокатом Оксаною Рагозіною, куди жінка приїхала зі своїм підзахисним. Столичні працівники СБУ підозрюють, що цей чоловік міг розповсюджувати порнографію через специфічні сайти. У молодиках, які штовхалися, а потім жбурнули жінку на асфальт, адвокат впізнала київських СБУшників. Я дивлюся, ситуація як-то не дуже законно розвивається. Я виходжу і спрашиваю, якщо мій клієнт задержан, вы мне об этом скажите, мы зайдем, будем ждать. Если мой клиент не задержан, он сейчас ходит за кофе, принесет кофе, я здесь остаюсь. На меня не реагировали, сказали, что он не задержан, и продолжаем ли его просто запихивать. Я включаю камеру. Меня изначально пытаются камеру забрать. После этого работник СБУ бьет меня открытой ладонью в голову, достаточно сильно бьет. Я отлетаю. С меня слетают очки, выбрасывают мой телефон на улицу, но нога моя зацепляется за порожек. Они бьют по моей ноге, выбрасывают ногу, захлопывают дверь. Все. Ситуация с побитием Оксаны Рагозиной настолько обурила ее коллег-адвокатов, что те, аби відстояти свои профессиональные права, зібралися на мирную акцию біля Криворізького відділу поліції. Адвокатура, я вважаю, це є частина правосуддя, але не може правова держава, не загальна держава, обійтись без адвокатури. В останній час нас, адвокатів, стали принижувати, і ми вже далі терпіти не можемо. Така поведінка правоохоронців неприпустима, впевнені всі учасники мітингу. Факт побиття Оксани Рагозіною – випадок не поодинокий. Від рук невідомих раніше потерпіли ще декілька адвокатів – Дмитро Антонов та Марія Андрієшевська. Це неприпустимо, це обурює, тому що що ми можемо казати про права людини, про права осуджених, якщо у нас б'ють адвокатів. Тому ми звертаємося до системи, до поліції, до всіх, що ми попереджаємо, ми будемо боротися за права адвоката. Ми будемо відстоювати один одного всіми методами законними, які ми маємо на сьогодні. Рада адвокатів Кривого Рогу звернулася до поліції, аби ті проконтролювали хід розслідувань за фактами побиття та перешкоджання їхній професійній діяльності. Поліції запевнили, всі зауваження будуть розглянуті. Справу Оксани Рагозіної будуть розслідувати за частиною 2 статті 397, а саме втручання у діяльність захисника. Зловмисникам загрожує штраф або до 3 років умовно. Всі ті зауваження, які були в цьому зверненні, будуть розглянуті, прийняті заходи. І я впевнений в тому, що буде плідна співпраця в рамках цього звернення. І впевнений в тому, що ця співпраця і на теперішній час продовжується із адвокатською спільнотою. Під гаслом «Руки геть від адвокатів» паралельно з правозахисниками Кривого Рогу мирну акцію влаштували і в Дніпрі. Під стінами обласної нацполіції зібралося близько півсотні адвокатів. Усі вони просили у правоохоронців захисту. Ганна Штонда, Олег Нікітін, Перший міський. А тепер обговорюємо. Ще раз нагадую, запрошуємо до обговорення і вас. Висловлюйте свої думки, адвокати ви, чи може ви користувалися послугами адвоката, чи може у вас є своя думка стосовно тієї теми, яку ми сьогодні обговорюємо. 067-827-0050. Адвокати і гості моєї студії Марина Андрієшевська і Олександр Макаренко. Мої вітання вам. Добрий вечір. Я хочу почути спочатку
від кожного з вас загальну думку стосовно того, що тільки що побачили наші глядачі. Пані Марина, з вас починає. Дякую. Моя думка наступна, що я вважаю такі дії працівників правоохоронних органів, вони спричинені саме тим, що працівники поліції відчувають свою безкараність після вчинених дій відносно адвокатів. І ці дії правоохоронців вже на сьогодні мають системний характер. Тому я вважаю, що перша причина і головна – це безкарність і безвідповідальність. Якщо такі заходи будуть усунені і будуть вживатися дійові заходи щодо попередження дій поліції, то я вважаю, що такі дії подальшому не повторяться. Прямо перед початком нашого ефіру ви сказали, що раніше такого не було. Це дуже розповсюджений вираз у різних ситуаціях, у різних людей. Я хочу, щоб ви конкретно до цієї ситуації прокоментували цей вираз. Чому раніше не було, а зараз є? Реформа ж відбувається в Україні. Так, дійсно. І судова, і правоохоронна реформа. Так, дійсно, реформа відбувається, і багато позитивних моментів, досить багато позитивних моментів. Законодавство спрямовано на захист прав особи, громадянина України, і працівника поліції, і адвоката. Але чомусь у нашому місті на останнім часом зростає тенденція стосовно порушення прав як громадянина України, так і адвокатів. Раніше такі випадки мені особисто не були знайомі через те, що я особисто працювала тривалий час і в міліції, але такі випадки були взагалі неприпустимі. Чому сьогодні таке відбувається? Можливо, недостатня обізнаність працівників поліції, можливо, недостатня скерованість їх дій, можливо, якісь провокації з боку громадян України. Причин може бути чимало, але головна, на мою думку, це безкарність. Те, що їм сходить з рук. Ми ж розуміємо, що площина, в якій відбувся цей конфлікт, і схожий конфлікт був у вас, це площина досить серйозна. Це не те, що там ви посварилися з сусідами на дворі, коли просто звичайна жінка проти звичайного там чоловіка сперечається. Це люди в погонах з одного боку, з іншого боку люди при виконанні обов'язків як адвоката, люди, які і ті, і інші з одного боку і з іншого захищають закон, але діють неправомірно. Пане Олександр, я знаю, що ви були на місці тих подій, які ми бачили так. У сюжеті. Бачили їх чи не бачили, частково чи не частково, і ваша думка, хочу від вас почути. Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що інформацію, яку ми побачили, доцільно розділити, на мій погляд, на дві складові. По-перше, на мій погляд, це факт порушення норм діючого законодавства представниками правоохоронних органів, бо на відео були співробітники Служби безпеки України. І цей факт, який, ну, м'яко кажучи, не радує, тому що він в черговий раз підтверджує можливість фактів, наявності фактів порушення норм діючого законодавства, в тому числі по відношенню до адвокатів. Це негативна тенденція, оскільки в правовій державі саме ті механізми, які покликані забезпечувати дійсно верховенство права і право кожного на захист, враховуючи презумпцію невинуватості, вони мають діяти. Але з іншого боку, те, що побачили наші телеглядачі, це, ну, певний зворотній бік медалі. І я тут не можу не висловити слова подяки до представників органів адвокатського самоврядування, як вже було сказано, Ради адвокатів. Це і Єгор Зеленяк, це і Владислав Ямковий, це і Олег Касяк, і багато-багато наших колег, прізвища яких можна перелічувати достатньо довго, які в надзвичайно короткий строк організували певну акцію. І хоча ми розуміємо, що багато хто підставить під сумнів, можливо, ефективність цієї акції, наскільки сильно вона вплине на щось чи вирішить щось. Але чому біля центрального відділку поліції? Ну, розумієте, багато можна аспектів розглядати. Для багатьох містян, які далекі від юриспруденції, я маю на увазі за фахом, за щоденною роботою, саме будівля, яку більшість містян називають, як і раніше, будівля міського відділу, вона є певним уособленням правоохоронних органів. Не всі з об'єктивних причин поділяють. У вас там на самій акції хтось спілкувався з вами? Хтось вийшов до вас? Тому що ми, ну, на кшталт бачили акції, наприклад, під Верховною Радою, коли виходять або під Кабінетом міністрів і розмовляють
Той аудиторії, яка збирається. У вас ви просто стояли там, чи був якийсь зворотній зв'язок? По-перше, було письмово викладено певну позицію адвокатської спільноти. І за це я також хочу подякувати тим нашим колегам, які витратили свій час і фахові знання. Так, вийшли представники Національної поліції. Вони спілкувалися з адвокатською спільнотою. Але, знову ж таки, мета показати єдність, мета – це показати стурбованість адвокатської спільноти, оскільки, на жаль, дійсно, такий факт, будемо відверті, багато хто скаже, це злочинець, або злочинці клієнти, або адвокати погані і так далі. Я студентам завжди кажу, якщо ми будуємо праву державу, то ми маємо будувати її по відношенню до всіх і будувати однакові межі. Людина є невинуватою доти, доки немає обвинувального вироку суду. Бо якщо ми сьогодні погодимо, що умовно до поганої людини застосовані межі, які виходять за норми закону, в тому числі для адвоката, то завтра ми маємо бути готові для того, що такі засоби будуть застосовані до кристально порядної, чесної людини, але вже буде пізно, буде відкритий ящик Пандори. Абсолютно з вами згоден. Завжди, знаєте, багато думав про вашу роботу і показано вашу роботу в дуже багатьох фільмах. Тобто адвокат – це є як герой дуже багатьох кінокартин, починаючи від адвоката дьявола, коли ти розумієш, що цю людину, багато таких фільмів, коли показують, що цю людину в апріорі неможливо захищати. Тобто це людина не людь, але їй ставлять адвоката, тому що так про це говорить закон. Або бувають інші історії, коли так переплетіння таке долі, що людина точно невинна, але те, що вона невинна, знає лише людина. І адвокату приходиться все це доводити дуже довго і дуже проблематично. Тому я хотів от запитати, безпечно бути адвокатом в Україні? У вас було таке, що, просто пані Марина казала, що було. Олександр, було таке, що було, якось, ви думали про це, що може бути небезпечно? В лютому 2017 року мого партнера Макаренко Наталя фізично прибрали з обшуку на території міста Кривого Рогу. Обшук проводили представники, знову ж таки, не криворізьких правоохоронних органів, це були представники Державної фіскальної служби з міста Дніпра. Фізично було застосовано насильство, знову ж таки, відмовлено було в порушенні кримінального провадження по відношенню до таких осіб. Ми через суд внесли відповідні відомості відразу за статтею 397, це перешкоджання професійної діяльності адвоката. І, як виявилось пізніше, після того, як адвокат була фізично виштовхана за межі проведення обшуку, де знаходиться клієнт, ми дізналися, викликавши представників патрульної поліції, що 90% з тих працівників, які були присутні, мають посвідчення, строк дії яких завершений, не мають паспортів, не мають інших довідок, які б надавали їм юридичне право знаходитись і взагалі приймати участь в будь-яких слідчих діях. На сьогоднішній момент кримінальне провадження за цим фактом порушено за статтею першої вказаної статті, але, на жаль, конкретні особи до кримінальної відповідальності не притягнуті. Відразу відповім на відповідь, яка, можливо, цікавить телеглядачів, можливо, вони підставлять під сумнівність порядність особи, по відношенню до якої проводився або на території якої проводився цей обшук. Цій особі, цьому підприємцю з міста Кривого Рогу, ні тоді, ні зараз жодних підозр не пред'явлено. Будь-яких заборонених речей, обіг яких заборонено, виявлено не було. А всі грошові кошти, які були знайдені під час обшуку, повернуто, оскільки бухгалтерська документація підтвердила, що всі кошти до останньої копійки, це є абсолютно легальним чином здобути кошти внаслідок підприємницької діяльності. Ми все зрозуміли. Ви ж, може, подивилися і на нас. Ми теж працюємо в рамках закону. Ми у студії, так як нас дивляться тисячі людей, не ставимо ніяких вироків. Ми людей, якщо ви бачили у сюжеті, технічно ми це називаємо блюримо, тобто не видно їх облич у сюжеті. Тобто ми працюємо за законом. А ті, хто носять погони, іноді, я не кажу про всіх, але частина з них, от як ви розповідаєте, вони і в принципі на роботі, але посвідчення немає. Я хочу, пані Марина, щоб ви розказали про вашу історію. У нас час спливає дуже швидко, у вас є 2 хвилини. Про те, як одна і та ж судова справа причинила напад 2 рази на вас. Так, як це було? Дякую. В межах одного і того ж кримінального провадження відносно 2 моїх підзахисних мені двічі було спричинено фізичне насилля. По-перше, це перший випадок був в приміщенні районного суду міста Кривого Рогу, коли мене за
закрили в приміщенні зала судового засідання і спонукали підписати документи з приводу того, що я ознайомилася з матеріалами кримінального провадження, не надаючи часу для ознайомлення самими документами і не надаючи часу для нормальної консультації свого клієнта з приводу певного документу. До тих пір, поки ми не підписали ці документи, нас ні мене, ні мого підзахисного з зали судового засідання не випускали. Це вчинялося також працівниками правоохоронних органів. Ми зазначили, ми задокументували те, що порушені наші права, але ми були змушені це зробити через те, що іншого виходу тоді не було. По-друге, коли відносно другого мого підзахисного в межах того ж кримінального провадження було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Але працівники поліції зазначили, що мого підзахисного вони нікуди не відпустять і вимагали слідувати за ним, застосовуючи також фізичну силу. На мої запитання, на якій законній підставі, чому, на підставі якого документа ці дії вимагаються від мого підзахисного, працівники поліції нічого інше не вигадали, як застосувати до мене фізичну силу, спричинити тілесні ушкодження. Це був не один працівник поліції, це також було три. Підзахисний вибрав саме вас для цієї справи, так? Так, індивідуально вас. Так, саме мене він обрав, він наполягав на цьому, і ми діяли чітко відповідно до закону. Тобто, якщо був аргумент, якщо був закон, була б законна підстава залишатися моєму підзахисному поряд із працівником поліції, він би це зробив. І ніхто б не змушував його залишати приміщення. Якось Олександр каже про те, що не вдалося якось зарадити цій справі. Дійсно, щоб когось наказали, тому що так воно все заплутано там було з іншого боку. У вашій ситуації ви якось змогли знайти якусь правду в цьому? Так, я звернулася до відділу поліції з відповідною заявою щодо спричинення мені тілесних ушкоджень та перешкоджання законній діяльності захисника під час захисту свого клієнта. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. Я вважаю, що це не відповідає дійсності через те, що достовірно працівники поліції знали, що я адвокат, я здійснюю адвокатський захист певної особи, конкретної особи. Вони були під час виконання службових обов'язків і таким чином вони просто-напросто перешкоджали нормальному функціонуванню адвокатській діяльності. Тому я вважаю, що в даному випадку відомості внесені невірно. Ви працюєте з серйозними справами? З досить серйозними такими. Мені просто цікаво вас дізнатися, як представниці прекрасної половини людства, страшно бути адвокатом в Україні? Ні, мені не страшно бути адвокатом. Я вважаю, що адвокат – це гуманна професія, і ми захищаємо не певну конкретну особу, ми захищаємо закон. Ми вимагаємо від правоохоронних органів, від прокуратури, від суду дотримання законності. І як може бути мені страшно працювати захисником, адвокатом, якщо я вимагаю дотримання законності? Так само, як і працівники поліції, вони стоять на охороні закону. Тобто ми фактично виконуємо одну і ту саму функцію – дотримання законності в нашій державі. Наприкінці програми я поставлю вам дуже коротке запитання, і ви повинні на нього відповісти тільки так або ні. Поліпшення в системі судів, роботи адвокатів, правоохоронній системі для звичайного громадянина, законослухняного, воно є в Україні за останні 5 років? Вважаю, ні. Я вважаю так, і буквально декілька хвилин, і воно може бути більше. Зараз відбувається і буде продовжитись конкурс на наповнення судової системи. Є навіть в місті Кривому Розі представники нині діючі і прокуратури, і адвокатури, і наукової спільноти, які пішли на конкурс. Принаймні один мій знайомий науковець зараз є суддею Верховного суду України, тому я вважаю, що потрібно нам всім допомагати змінювати країну, і чим більше буде порядник професійних юристів в системі, в тому числі в якості суддів, тим більш якісними будуть такі зміни. Тому закликаю всіх долучитися. А я скажу, що поки є різні думки в мене, у пані Марини і у вас, Олександр, це не означає, що це погано, що вони є, але поки вони є, означає, що ми повинні всі працювати над тим, щоб була одна думка. І різні думки у наших глядачів. Марина Андрієшевська і Олександр
Олександр Макаренко, гості моєї студії. Я вдячний їм за розмову. А ми подивимось наприкінці програми «Думки наших громадян». До свидання. До свидання. До побачення. На мою думку, бути адвокатом дуже тяжко, тому що на цій людині дуже багато відповідальності. Якщо ти не захистиш людину, то це може тобі дорого обійтися у майбутньому. Я думаю, зараз дуже легко, тому що відсутствує главенство права. На сьогоднішній момент, що судді, що правоохоронні органи, в общем-то, мало внимают тому, чего говорят адвокаты во время защиты своих, за тех, кого они защищают. Поэтому, если я не ошибаюсь, недалекий пример недавно в Кривбасе, вообще нонсенс, да, милиции побили адвоката, женщину тому же, да. Это яркий пример, то, что сегодня адвокатом работается очень нелегко. Наверное, нет, потому что много ответственности, и это небезопасно сейчас в наше время. То есть могут быть разные ситуации.